Відомий ізраїльський кардіолог Єгуда Леві приїхав до Львова. Знаний лікар, який служив в армії оборони Ізраїлю, поділився досвідом лікування складних серцево-судинних патологій. Окрім того, медик проконсультував та оглянув пацієнтів. Такий візит Єгуда Леві до Львова відбувся у межах підписаного меморандуму між Львовом та Ізраїлем. Про результати українсько-ізраїльської співпраці знають наші журналісти. Пан Роман пережив інфаркт міокарда двічі. Перед хворобою запекло сильно в грудях, дихати стало важко. Чоловік опинився в лікарні. Лікували капельниці, коронографію робили, дивилися, як судинки всередині. Оглядає пацієнта відомий ізраїльський кардіолог Єгуда Леві. Каже, без операції не обійтися. Доктор Лі дуже досвідчений у лікуванні важких серцево-судинних патологій. Нестача фінансів – одна з причин, чому українська медицина не розвивається на світовому рівні. Чим краще обладнання, чим краще всі можливості, вони дозволяють максимально улучшити інтервенції, максимально улучшити якість лікування і, відповідно, на кону стоїть життя пацієнта. Львів – дуже важливе місто для співпраці, кажуть гості з Ізраїлю. Керівники інших областей України також виявили бажання запросити ізраїльських медиків. Це співпраця крайне важлива для Ізраїля, для наших врачів, для співробітників, для українських спеціалістів. Програма заключається в тому, що абсолютно на добрих, скажімо так, основ ізраїльські врачі приїжджають на Україну і діляться своїм опитом. Головний лікар міста розповідає, така співпраця врятує тих пацієнтів з серцевими хворобами, яких не можуть вилікувати українські медики. Адже в Україні не вистачає якісних ліків та новітнього обладнання. Спільними зусиллями ми зможемо покращити якість надання допомоги хворим з гострими серцево-судинними захворюваннями, з гострим інфарктом міокарда, а також в разі необхідності наші колеги зможуть надати і свої умови для лікування тих пацієнтів, яким ми не зможемо тут в силу тих чи інших причин допомогти, можемо відправити їх в Ізраїль на лікування. Лікарі вкотре закликають пильнувати своє здоров'я, бо найчастіше хвороби з серцем трапляються через власне недбальство. Нам давали недавно інформацію з ізраїльською клінікою в Тель-Авіві, там летальність 2, в нас 8,5. Но біда в тому, що там гострі інфаркти міокарда, а в нас дуже часто повторні інфаркти міокарда, які є на базі тяжкої супутньої патології – це цукрові діабети, які неякісно ліковані, це гіпертонії, які неякісно ліковані. На жаль, рівень медицини не залежить тільки від нашого кінцевої такої медичної допомоги в нашому стаціонарі. Залежить ще дуже багато факторів спрацьовує на догоспітальному, як ми говоримо, етапі. Наступний візит ізраїльських лікарів до Львова відбудеться у травні. Іванна Галайко, Віталій Ільчишин. Правда тут.